грався із хлопцями я у війну. Мав перемогу в бою не одну. Навіть не щувся, як день промайнув. Втомлений в ліжко упав і заснув. Раптом будинок здригатись почав. З обалу я на подвір'я помчав. Постріли чути, і щось гуркотить. Бомба на мене зі свистом летить. Я припадаю грудьми до землі. Все потонуло у чорній імлі. Очі затьмарив пожарища дим. Де мої мама і тато і дім? Мамо, мамусю, щосили кричу. І ніби провалля глибоко лечу. Жахом розплющую очі в цю мить. Рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь. Синку, сьогодні ти знову підріс. Отже, це все тільки снилось мені? Отже, війна була тільки в сні? Радість охоплює серце моє. Знаю, напевне, усі в мене є. І мама, і тато, і друзі мої. Квіти пахучі й зелені гаї. Хай же ніколи не буде війни. Хочу веселі я бачити сни. Хочу сміятись, співати пісень. Хочу, щоб мирним був завтрашній день.